Попрощатися з чоловіком прийшли рідні, колеги, друзі. Людина була, охарактеризувати Олександра, це одним словом ніяк. Це така порядна, дуже весела, активна завжди. Людина, яка завжди приходила на допомогу, у будь-якому разі мала, завжди була рядом, поруч. Це була людина з великої букви. Серед присутніх патрульний Еміль розповідає, що саме загиблий Олександр за життя навчав його, давав поради, ділився досвідом. Несли з ним службу в одному екіпажі більше року. За цей час багато чого навчив. Були також у нас і стрільби, і вбивства, і все, що тільки буває з перших днів служби. Але з ним якось було так страшно. Завжди міг підставити своє плече, прикрити, навчити. Син, пішов. Куди ти? Ножки не встали. Не закривай. Прийшов попрощатися із товаришем та колегою Олександр. Каже, разом працювали, різні були ситуації, але не очікував, що доведеться так швидко прощатися назавжди. Тяжело потеряли дуже хорошого чоловіка, друга. Дуже тяжело говорити. Перестрілка сталася в будинку культури будівельників в Заводському районі міста. В Олександра Круглова вистрілили з рушниці під час відпрацювання виклику. У 39-річного поліцейського залишилась півторарічна донька та дружина. До повномасштабного вторгнення російських військ на територію України Олександр Круглов працював у поліції діалогу. Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.